Наскільки боляче вдарить північний потік по економіці України? З цього запитання почну розмову з економічним експертом Тетяною Остріковою. Пані Тетяно, ради вас вітати. Ну, нам зрозуміло, да, що втрати будуть прямі і опосередковані від ймовірного початку роботи цього газогону. Почнімо, давайте, з першого. Яку суму щороку втрачатиме бюджет тільки на втраті транспортування газу через територію України? Добрий вечір, рада вас вітати. Є дійсно втрати прямі і непрямі. І прямі втрати, якщо не буде транзита українською трубою, ми сьогодні заробляємо в тій чи іншій формі близько 1,5 мільярда доларів щороку. Це те, що от воно було і його не стане. Але далі ми дивимося, які можливі непрямі втрати. Угу. Здорожчає газ, за оцінками експертів. Називають, що це можливо від 50... Газ на внутрішньому ринку України. Так, так, угу. Тому що його транспортування буде дорожчим. Ми будемо транспортувати його з Німеччини. І це експерти оцінюють додатково плюс 50 доларів за 1000 кубів. Ну, це таке суттєве підвищення. Тобто, якщо у нас зростає газ, у нас що зробиться далі? В нас зростає кількість субсидіантів. Ефект доміно йде. Що, да, ефект доміно, тому що люди сьогодні вже не стягують платити за житлово-комунальні послуги, і борг накопичується до 80 мільярдів гривень. Вже на сьогоднішній день люди винні за житлово-комунальні послуги. Тобто, якщо ще більше зросте газ, зростуть тарифи, то зросте кількість субсидіантів. Відповідно, збільшиться навантаження на бюджет. Тому непрямі втрати від того, що ми втратимо транзит, через те, що газ піде по цьому північному потоку 2, сягають ще там 2-3 мільярдів, їх там достеменно тяжко порахувати, але сукупно, прямі і невпрямі, це 5-6 мільярдів доларів щороку втратить економіка України. Для порівняння, нагадаю, ми очікуємо транш від МВФ 700 мільйонів. А втрати можуть бути 5 мільярдів. Ну, тут зрозуміло, що українській дипломатії кістьми потрібно лягти, але не дати, постаратися не дати і просити весь світ волати, щоб не добудувати цей газогін. Пані Тетяно, цього тижня всі підбивають підсумки 2 років президента. Цікаво почути думку економічного експерта. Ми з політиками обговорювали це дворіччя. От ви, як експерт, оглядач зі сторони, так? Ви не належите зараз жодній політичній силі, ви... Можу бути об'єктивним. Можете, так. Да, я можу сподіватися на вашу об'єктивність. От що б ви назвали економічними успіхами, досягненнями президентства цього, і що провалами? Я, ви знаєте, люблю все міряти цифрами. І якщо взяти, наприклад, показники такі, як інфляція, такі, як курс долара, які були на початок каденції президента Зеленського, тобто на середину 2019 року, і порівняти з нинішніми показниками, то вони приблизно не змінились. Якщо порівняти ВВП, тоді ВВП зростало. Зараз ВВП в нас за перший квартал впав на мінус 2%. В минулому році ми впали мінус 4%, тобто не зростали, а падали. І, звісно, влада говорить, що це а – війна, б – ковід. Тобто раніше попередня влада все виправдовувала війною. Нинішня влада ще говорить, що ковід, локдауни, через то була закрита велика кількість підприємств. Але якщо порівняти, наприклад, з Китаєм, з Туреччиною, то вони примудрилися зростати в 2020 році. А в середньому країни світу впали на 3,3 за минулий рік, ми впали на 4. Тобто, в цілому Україна гірше пережила кризовий 20-й рік, ніж середньостатистичні країни світу. Якщо ми далі дивимося на інші показники, то безробіття приросли, кількість населення знизилась. Знову ж таки можна сказати, що це наслідки ковіду. Наслідки ковіду, так. Да. Але обіцянки ж були повернути заробітчан, створити 500 тисяч робочих місць. До чого я веду? В середньому макроекономічні показники, як були, так і залишились. Що погіршилось за ці 2 роки? І це стає величезною загрозою. Погіршилася заборгованість населення за житлово-комунальні послуги. Це 80 мільярдів вже на сьогоднішній день. Це такий прихований дефіцит державного бюджету. І інша вбивча цифра – це заборгованість пенсійного фонду перед казначейством. Йому не вистачає коштів на виплату пенсії, він постійно позичає. І ці 2 чинники, плюс те, що наше населення старіє і нема кому працювати, платити податки і наповнювати пенсійний фонд, ці 3 проблеми тягарем, таким тягарем висять на будь-якому уряді, на нашій економіці. Зрозуміло, як завжди, компетентно, коротко і по суті. Дякую вам за цю розмову. Тетяна Острікова, економічний експерт, відповідала на мої питання.